Дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавить електроінструмент, генератори, інвертори, запрошую в відкриту групу Viber. Посилання буде знизу. До вашої уваги, як на мене, сенсація. Укрсервіс почав постачати і продавати генератори приблизно в 2 рази дешевше, ніж їх аналоги. Тому ці генератори, в першу чергу, люди на них звертають увагу, і я хочу розповісти трошки про них. Самий менший інверторний генератор в них це GTM DK2000i. Він декларується, та я впевнений, що він і не тільки декларує, а й видає. Максимальне навантаження сприймає 1,8 кВт, номінальне 1,6 кВт. Це повноцінний інверторний генератор. Чому повноцінний? Тому що тут, і це я так градую їх, є, якщо ви придивитесь, є кнопочка в режимі екорежиму. Якщо ви включаєте цей режим, сам генератор оберти розраховує на навантаження. Чим більше навантаження, тим більше оберти. І чим менше навантаження, менше оберти і менше, звісно, споживання палива. Але частота і напруга залишаються незмінною, 230 і 50 Гц відповідно. В лінійці GTM ще є інші інверторні генератори, але він, як на мене, відрізняється. Принципово відрізняється від його старшого брата. Таке уявлення, що вони замовлялися в різних заводах. Але це тільки моє враження. Чому він відрізняється? Перше, тут є повноцінна кранік перекриття палива. Чомусь в старших братах я не знайшов цього крана перекриття палива. Для мене, можливо, він сумісний, цей кранік, з повітряною заслонкою. Бачите, тобто, можливо, він сумісний, але для того, щоб подивитися, треба розібрати і передивитися. І цей же прилад у старших братів відповідає і за виключення запалення. Тут його також немає. Тому або там дуже сумісна кнопка, або вони ризикують. Тут же, як положено, є кнопка включення двигуна, є традиційні рішення, які довгий час вже застосовуються. Є кнопка відкриття паливного бака, є кнопка екорежиму. Це повітряна заслонка. Якщо ми її витягуємо, ми її закриваємо. Коли двигун прогрівся, ми її натискаємо, він приходить в нормальний режим роботи. Є подача, є можливість зарядки акумулятора, така вилочка є. Є кнопка скидання, якщо перевантаження, вона вибиває. Є можливість заряджати різні гаджети, USB-виходи є. Звісно, є 230 вольт розетка. Звісно, є кнопка скидання, якщо є перевантаження. Є такі лампочки, які характеризують роботу, перевантаження або нестачу мастила. Тут є також датчик, який показує нестачу мастила, і ви не зможете завести цей генератор, коли мало мастила, або він сам зупиниться, коли його недостатньо. Звісно, є також і можливість заземлювати цей генератор. В деяких випадках це дуже треба, особливо коли у вас дуже делікатні котли. Як на мене, досить повний, скажімо так, набір функцій. Не вистачає, звісно, табло, де показано не манометр, там тахометр. Це дуже важливо, щоб міняти вчасно мастило. Тут уже такі функції присутні. Так, дивимося зверху. Зверху, як і у всіх генераторах, є горловина інверторних з включенням off-on. Є сіточка, яка стримує або бруд, або воду, або навіть спирт. Пам'ятайте, що сюди треба заливати бензин без сумішу спирту і заводити на включення ON. Звісно, заливати треба 92-95 бензин. Сюди влазить біля 4,5 літрів палива. Так, дивимося далі. Що тут у нас? Тут у нас доступ до свічки. Бачите, запалювання. Тут дуже зручний доступ. Я впевнений, що час від часу її треба відкручувати, чистити або міняти на нову. З цієї сторони у нас
ручний запуск. Традиційне рішення, пам'ятайте, треба плавно опускати, бо він закритий в кожусі. Якщо він там щось перекрутиться, то буде дуже тяжко вам його відновити, встановити. Ну, це потратить дуже багато часу. Це ось так тут закрита доступ для того, щоб залити мастило. Тут влазить всього-навсього 350 грам мастила. Заливається 10В30, 10В40. Хочу звернути увагу, мій досвід. Я обдзвонив всіх постачальників генераторів. Всі як один кажуть, що не треба бігати і шукати спеціальне мастило для двигунів повітряного охолодження. Вистачає звичайного мастила для автомобільних двигунів. Воно в 2 рази дешевше. Але вибирайте, звісно, якісне. Вибирайте, щоб це не було підробка. Я, крім того, що обдзвонив всіх постачальників, звісно, я і передивився характеристики цих масел. Вони повністю співпадають. Тому це такий маркетинговий хід, я впевнений в цьому. На цьому заробляють на вас гроші. Не ведіться на цьому. Так, чим він принципово відрізняється від старшого брата? Як не дивно, старший брат має тільки один кожух. Старші брати. А тут же вже зроблено як ви бачите, двигун знаходиться і двигун, і альтернатор знаходяться в кожухах. Там вони відкриті. А тут, виходить, 2 кожуха. Ну, зовсім інакша не технологія, а принцип виготовлення. Як на мене, якщо це одна торгова марка, то це дивне для мене рішення. Але я впевнений, що воно не впливає на роботу. Оцей кожух кріпиться за допомогою повноцінних болтів. І це дуже важливо. Вони вкручуються, от бачите, в металеві такі гайки. Так, слідуюче, вихлоп. Вихлоп знаходиться посередині. Тут теоретично, якщо зняти цю решітку, до нього тяжко обпіктися. Бачите, він закритий. В принципі, тут можна вставити трубу, можна за допомогою хомутика вставити трубу для того, щоб виводити на зовні вихлопні гази. Але я не рекомендую його використовувати в квартирах, в під'їздах. Він все ж таки небезпечний. І пожаронебезпечний, і угарні гази, і все таке інше. Це небезпечно. Так. Ми залили сюди бензин, залив я сюди мастило. Тут ще один нюанс. Цей генератор йшов вверх тормашкою. Він був на нашій пошті перевернутий і їхав вверх ногами. Там є остатки мастила, тому звертаю вашу увагу. Не пересилайте генератори нікому заправлені мастилом або з бензином. Тому, я не знаю, зараз ми будемо спробувати, як він заведеться, але можливо він буде тяжко заводитися, тому що він був перевернутий. Остатки мастила могли попасти на свічку, могли її забруднити. У мене немає часу, щоб перевірити, буду так заводити. Тому зараз ми будемо заводити. І ще невеличкий нюанс. Ви бачите, тут показана картинка, як мастило або олива має залитися в картер. Я рахую, що це трошки неправильна картинка. Тут досить довгий щуп, він набагато довший, ніж на картинці. Глибокий тут картер. Тому треба заливати по позначкам, по лінійці самого щупа, а не по верхньому краю, як це заливається в традиційних генераторах. Комплект поставки. Це провід зарядний від генератора 12 вольт до акумуляторів, вилка, інструкція українською мовою, де все детально розписано, свічний ключ і викрут, і з'єднання між генераторами. Цей генератор має ось такі з'єднання, яких можна використовувати, з'єднавши декілька генераторів, можна подавати в мережу більше напружень, більше навантаження, ну, розраховано, як подають 2-3 генератори. Це, як на мене, досить цікаве таке рішення. Ну і, звісно, ось така горловина для залиття оливи в картер. На вулиці холодно, тому буду пробувати заводити в приміщенні.
Перше, перевіряємо, заслонку витягнули, екорежим виключили, режим двигуна включено, режим це паливний кранік відкритий, кришка відкрита, мастило залито, бензин залитий. Ну, тепер витягуємо спочатку, дивимося, на якій відстань можна його шморгнути, як деякі в мене люди кажуть. Витягнули до упора. А тепер пробуємо заводити. Бачите, не завівся за першим разом. Давайте поставимо вниз, зручніше. Давайте включимо екорежим. Так, треба час, щоб він постояв трошки. Ось стоїть отак свічний ключ. І бачите, тут крайне тяжко його крутити або відкручувати. Дуже треба переставляти, ось так перекручувати. Ну, як на мене, незручно. Все ж почистив свічку, тому що, можливо, я просто не бачу, що там мастило попало. Відкрив іншу сторону, щоб ви подивилися, що там всередині. Це фільтр, як зазвичай промикашка. Ось там блок інвертора. І, звісно, я помилявся, я знайшов напис, де виготовлений цей двигун і генератор. Вони на тому самому заводі, ну, значить, різні лінії, різні технології, що і їхні старші брати. Зараз я збираю знову докупи. Тут ця сторона так само і прищолкується, і закручується болтами, і буду заводити. Так, уважно все закручуємо, прижимаємо, ставимо кришку, перевіряємо. Тут включена, заслонка витягнута, двигун включаємо, екорежим виключений, бензин відкритий. Ну, давайте ще спробувати його завести. Відразу поставлю знизу, бо тут зручніше. О! Він завівся. Досить тихо працює. Хай попрацює 5 хвилин, нагріється і будемо його тестувати. Виношу його на вулицю. Як смішно, він дуже легенький. Він 15 кг важить. Так, як на мене, дуже зручно його переносити за одною рукою, як чемоданчик. Тривав 5 хвилин. Ну, як на мене, досить стабільно працює. Бувало і краще, але це на холостому ходу. Зараз включимо екорежим. Бачите, він значно тихіше працює. Значно тихіше. І оберти менше, тому що навантаження немає. Взагалі немає, 0 Вт. Зараз ми будемо підключати ось такий приліп. І дивимося, скільки Вт він буде споживати. Перша, обороти додавалися. Ну, дуже легко він бере там 538 Вт. Дуже легко, навіть незамітно. Давайте більше. Ну, 1300 Вт, і бачите, він вже досить потужно, швидко працює. А давайте подивимося, це економ режим, ми переключаємо в звичайний режим. В принципі, однаково він працює, оберти це максимальні, які є. І ось видає 1300 Вт. Я впевнений, що він потягне і більше. Але я б не використовував його на більшому навантаженні, тому що це делікатна техніка інверторна. Хай він прослужить більше, якщо ви менше будете давати йому навантаження. А тепер ми подивимося, який тут вольтаж. 50 Гц. Так. 220, почти 300, 220
29 вольт видає. Давайте виключимо навантаження, подивимося, чи є перепади. Стало більше на 3 вольта, якщо ви виключили. Зараз повністю виключили навантаження, ще більше вольтаж став. А тепер будемо дивитися, я буду включати навантаження і дивитися, який буде перепад навантаження при включенні. Біля 8 вольт перепад навантаження. Бачите, ще раз включаю ще раз одне навантаження. Ого, а тут значно великий був перепад. Тут біля 20 вольт був перепад. А чому такий перепад? Тому що ми включили економ режим. Давайте спробуємо виключити економ режим і те саме спробувати. Зараз він працює на звичайному режимі, будемо підключати. Виключили екорежим. І тепер ми будемо пробувати, який перепад навантаження з виключеним екорежимом. Підключаємо навантаження приблизно 600 Вт і потім ще 700 Вт. Зараз він видає 234 вольта. Включаємо 600 Вт приблизно. Бачите, при виключному режимі перепад склав зовсім маленький, всього-навсього 2 вольта. Включаємо більше. Ну, він не призначений, тут перепад уже десь біля 7 вольт, це не так багато, не критично, але то, що маємо, то і кажу. Так, виключаємо навантаження. Зараз перевіримо частота 50 Гц. Також частоту перевіримо, чи вона пливе від навантаження. Частота не міняється. Так, як на мене, виключаємо навантаження, пам'ятайте, перед тим як виключити цей прилад, треба виключити навантаження, бо це одна з причин, чому вони виходять з ладу. Що я можу сказати? Шикарний прилад, шикарний генератор. Зараз я ще перевірю синусоїду і тоді можу сказати впевнено, чи можна його купляти. Заводити, перевіримо синусоїду. Він у нас гарячий, тому заслонку ми не витягуємо. Просто включаємо і пробуємо. Так, пішли дивитися, яка синусоїда. Так, це від мережі синусоїда. Сьогодні вона охайна, вона сьогодні плавна. Вчора була дуже пошкоджена. Тому мені дуже подобається сьогодні синусоїда. Бачите, ось підключено провід, мережа. Ось мережа, бачите? І підключено це 230 якийсь мережі. А це у нас від генератора. Так. Дивимося, яка шикарна. В принципі, шикарно, в мене немає претензій до синусоїду, яке видає цей генератор. Тому звертаюсь до всіх, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Обращаюсь теперь к россиянам, если они еще остались на моем канале. Пошли вон с моей страны, пошли вон с моего канала. Слава Украине!